Війна у кожного з нас. У кожного з нас на своєму місці. І війна для багатьох з нас відкрила заново. Допомогла краще зрозуміти себе, країну, її історію, беззастережно полюбити рідне, бо з'явилася загроза втратити все це. Українці заспівали українською, заговорили українською, навіть ті, хто ніколи не спілкувався рідною мовою. Об'єдналися, стали до лав волонтерів, збирають мільярди на допомогу армії і вишукувалися в чергу по автомату, пунктах тероборони в перші години війни. Невже нам треба було випробування війною, щоб стати нарешті нацією, нарешті повірити в неї. Особливо це відчули ті люди, які тікали від війни. Дивіться репортаж Ольги Читаєва. Згадайте себе до війни. Чи завжди ви цінували те, що маєте? Добра збила. Виходили, не знаю як. Під обстріл. Бо все згоріло дотла, нема нічого. Війна принесла нам багато страждання, втрат та болю, але водночас вона пробудила в нас беззастережну любов до рідної держави, рідної мови, рідної землі. Ми врешті відчули наше коріння і зрозуміли, що ми можемо втратити. Дома і стіни гріють. Де не є хорошо, але дома краще. Соціологи Академії наук порівняли настрої українців до і після початку війни. Ще в листопаді 21-го 53% наших співвітчизників називали умови життя в країні поганими. То вже у травні таких песимістів було менше третини. Рік тому ми робили сюжет про успіхи нашої держави на прикладі людей, які ці успіхи створюють. Рік потому ми зустрінемося з ними вдруге, щоб поговорити про державу, яку відкрили для себе заново. Єдиний, з ким поки це неможливо – аграрій з Нової Каховки. Зараз це окупована територія, але ми віримо, що невдовзі зможемо сказати. Ми на Херсонщині. 2021-го ми розповідали про Україну світового лідера з експорту зерна. Рік 2022-й зайвий раз довів, наскільки ми важливі. А ще ми побачили сміливість наших аграріїв, які під обстрілами і сіяли, і ризикуючи життям, виходять на жнива. Через блокаду українських портів світу загрожувала продовольча криза. Хороші часи породжують слабких людей, коли все занадто просто. А важкі часи закаляють сильних. Це торішні кадри з Луганщини. Віктор та його батько Бакис служили в ООС. 2021-го на 8-й рік війни ЗСУ довіряли 70% українців. Зараз, коли Росія вторглася повномасштабно, довіра майже 100%. Армія, якій давали 3 дні, б'ється вже півроку. Це останній шанс вже. Вже не крайній, а саме останній шанс. Якщо не зараз, тоді вже не буде вибору. Наших героїв війна застала на передовій. У квітні хлопця поранили. Він дивом не потрапив у полон. Батько досі в зоні бойових дій. З ним зв'язок зрідка телефоном. Привіт. Привіт. Як тебе справи? Дуже добре. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров показує нам Starlink, пошкоджений у зоні бойових дій. В нього 2 рази потрапляли, на 3-й раз вже його зламали. Тобто бачите кулі, земля, тобто все було по-справжньому. Такий своєрідний символ боротьби на IT-фронті. На 4-й день війни ракета потрапила в дата-центр, де повинні зберігатися копії всіх баз даних. Вона все знищила, але ми до цього прийняли законопроект, який дозволяє зберігати дані в хмарі, і ми перенесли всі бекапи, копії даних в хмару. Рік тому у Михайла Федорова була мрія – диджиталізувати абсолютно всі послуги. Я ж принципово не користуюся тепер паперовими документами. Звичайно, що в мене все є в дії. За рік до мети наблизилися. 80% найпопулярніших послуг вже відцифровано. Найзатребуванішими під час війни стали онлайн-довідки переселенця, є підтримка, відкриття рахунків онлайн. Наскільки це зручно відчула Олена, яка, рятуючись від війни, виїхала до Німеччини. Коли в український банк ми приходимо відкривати карточку, то її видають одразу. А в Німеччині все приходить листами, причому поштою. Мені прийшла картка і прийшов пін-код, який до неї не підходив. І ці контрасти не дивують, коли дізнаєшся, що Україна – один зі світових лідерів IT-аутсорсингу. Якщо треба розробити складні рішення, потрібно йти в Україну. З Тарасом Кицмеєм, засновником однієї з перших IT-компаній, ми знову зустрічаємося у Львові. Війна вплинула на ринок, забовників відлякує, однак клієнти, які пізнали українську якість, не зрадили.
IT-індустрія в Україні розвивається досить успішно, дивлячись на війну. Це, мабуть, одна з небагатьох індустрій, яка фактично продовжує зростати. А це вже Полтава. Торік ми приїздили сюди, як у стоматологічну меку країни. Нині тутешні стоматологи не лише лікують, а й допомагають фронту. Полтавські стоматологи зробили таку спільноту, де вони збирають медичну частину. Це індивідуальні медичні підсумки для тих, хто знаходиться на передовій. Волонтерять і інші наші співрозмовники. Соціологи фіксують з початку війни небувалу досі єдність. Люди, які збагнули свою силу і своє значення, просто так не знехтують цим. Війна – це така штука, де постійно гинуть люди. Но найголовніше, щоб їхні смерті і їхні жертви не були марні. А те, що ми не втратимо цього шансу, дуже сподіваються і військові. Ольга Читайло та Володимир Коваленко. Факти, ICTV. Єдині новини.